Анатолій Бондарчук аналізували політичні фінанси. Хотілося б дізнатися, що цікавого ви побачили. Ну, в принципі, в мене є декілька слайдів. Якщо ви не заперечуєте, я просто покажу, щоб... Я думаю, всім буде цікаво. Да, зараз. Так, зараз, одну секунду. Так, можна одразу. Єдине, що нашим спікерам не видно. Ну, ми будемо коментувати. Я дещо буду озвучувати, да, для того, озвучувати, щоб, да, щоб, всім, да, було щоб було всім зрозуміло. Ну, перш за все, хочу сказати, що ми проаналізували 200 судових рішень. Тобто, фактично, аналіз розпочався наприкінці 2016 року і фактично завершився 14 жовтня 2017 року. Тобто, фактично, перед цим заходом. Ми проаналізували 200 судових рішень, от, і відповідно зараз я розкажу ті тенденції, які ми зафіксували. І прошу наступний слайд одразу. Із 200 судових рішень, які ми проаналізували, тобто за місцем вчинення правопорушення, можна їх поділити на ті, які були виносили рішення суди міста Києва, це 161, і 39 – це ті, які виносили регіональні суди. Тобто ми бачимо тут, що більше судових справ якраз стосується міста Києва, тобто центрального рівня, і дуже мало судових справ стосується регіонів. Там всього-навсього є декілька областей, і навіть не по всіх областях, не всіх областей стосуються ці рішення. Також наступний слайд – це ми проаналізували фактично розподіл судових рішень по місяцях, і які ми дві тенденції тут виявили. Те, що найбільший пік судових рішень якраз припадає на березень 17-го року і на червень 17-го року. Тобто більше 40, ну тут в одному випадку більше 40, а в іншому випадку майже 40 судових рішень. Тобто, на нашу думку, це якраз можливо пов'язано з тим, що політичні партії здають звіти поквартально і відповідно якраз після закінчення цих дедлайнів подачі звітів, якраз починається дуже велика кількість роботи в НАЗК, і відповідно, тобто це якраз пов'язано з такою кількістю. Ну, і тут, тут говорили багато про досвід Грузії, можливо, був би такий, така пропозиція достатньо актуальна, це те, що дещо змінити, наприклад, підхід до подачі звітів. Тобто, от я, наскільки мені відомо, в Грузії відбувається, якщо якийсь певний внесок, тобто здійснюється на рахунок політичної сили, то контролюючі органи, вони мають протягом 5 днів можливість його проаналізувати, відповідно, вже не чекати, тобто, коли відбудеться, тобто, коли закінчиться квартал, і для того, щоб оперативно мати можливість реагувати на ті потенційні порушення, які можуть бути. Тому, можливо, цей варіант був би досить актуальним. Тому що ми дуже часто знаємо, що тобто, коли одразу дуже багато роботи, дуже багато інформації надходить, це дуже складно аналізувати для того, щоб все-таки ефективно проаналізувати і знайти ті порушення, які є. І тут наступний слайд, будь ласка, є фігуранти, найчастіші фігуранти судових рішень, стосовно яких приймали суди. Тобто тут в лідерах якраз всі непарламентські партії, це Аграрна партія України, 16 судових рішень, Об'єднання патріотів УКРОП, 15. Далі це Комуністична партія України, навіть, бачите, є Об'єднання Пряма дія, Республіканська партія України, Всеукраїнське об'єднання Свободи і навіть є партія регіонів. Тобто, ну, в інших випадках, по інших партіях, це там один-два випадка і, зокрема, ці 200 судових рішень стосувалися 107 політичних партій. Тобто, фактично, ну, ми розуміємо, що в більшості це був один випадок, ну, можливо, два. Просто, я думаю, що не варто всі ці партії перераховувати. Чи були рішення проти провладних партій? Ну, я про це трошки... А, провладних чи парламентських? Провладних. Парламентських, провладних партій. Давайте я про це трошки скажу далі. Ну, але, в принципі, ми теж... Якби фіксуємо таку тенденцію, що такі рішення були, але в основному рішення стосувалися політичних партій, які не представлені в парламенті. Тобто тенденція, тут якраз про яку говорили, ми також її фіксуємо. Тобто з чим це пов'язано, тут ми вже про це говорили, але я думаю, що ми далі про це також зможемо детальніше поговорити. І відповідно у нас далі є інформація, кого звинувачували. От. І як ми бачимо, що найбільше звинувачень... Тобто, фактично, стосувалося голови
наприклад, або представника керівного органу політичної партії. Далі це 57,5%. Далі це 11% – це юридична особа-донор. Керівник регіональних парторганізацій – це 8,5%. Фізична особа-донор – 8,5%. Особа, яка діє на підставі довірності, навіть такі випадки були 2,5%. Головний бухгалтер – 1,5%. І 10,5% – це судового рішення не можна було встановити коректно, тобто кого саме це рішення стосувалося. Далі, якщо можна. Так, типи порушень. І тут вже про це трошки говорилось, але я назву цифри. Тобто змісту та форми звіту стосувалося 38% судових рішень, строків подання звіту – 22%, порядку здійснення внеску – це 20%, порядку отримання внесків – 17%, і також 3% не зрозуміло судового рішення, кого воно стосувалося. І от я тут виокремив ще три проблеми найбільших, які виникали з внесками політичних партій. Думаю, це буде цікаво. Це перше, це те, що кошти вносилися готівкою, тобто через якби партійну касу. Інші два випадки – це коли внески здійснювали юридичні особи, які бенефіціари яких є іноземні громадяни, один випадок. І другий випадок – це коли так само це здійснювали внески юридичні особи, але власниками або бенефіціарами є якраз особи, які є державними службовцями та службовцями органів місцевого самоврядування. І тепер про найцікавіше. Так, мабуть, види покарань. Тут є цікаві варіанти. Тут, значить, штрафи та конфіскація внесків – це 77 випадків. Закрити розгляд справи у зв'язку з закінченням строків. Теж про це вже говорили. Тут 41 випадок, і ми порахували, що це 21%. Повернути до НЗК – це 38 випадків. Цікаво, що є усне зауваження. Така форма покарання – це в тих випадках, коли, наприклад, санкція застосовувалась до людей, наприклад, до пенсіонерів або до багатодітних там батьків, тобто до людей, які, в принципі, в них, можливо, навіть фінансовий стан їх не дозволяє сплачувати такі внески. Тому такі випадки застосовувалися. І в 15 випадках це були відсутній склад злочину, склад правопорушення, перепрошую. І в 7 випадках це апеляційні скарги без задоволення були. І в 6% це такі так звані технічні рішення. І тут, в принципі, останній слайд. Ми порахували суму штрафів та конфіскацій, і вона становить... А можна, так, якраз показати суму? Що? Ні, не було таких випадків. Так, да, тут якраз уточню по апеляціях, тобто не було, тобто внаслідку розгляду апеляційних скарг жодне рішення не було скасовано. Тобто, в принципі, і суму можна вивести, Станіслав? Так, от, власне, та сума, яку ми нарахували, це 1,558,557 гривень. Тобто, фактично, це станом на 14 жовтня. Тобто, ця інформація, я думаю, до кінця року ще може дещо оновитися і дещо підкоригуватися. Дякую, Анатолію.